Що потрібно для того, щоб збудувати місто? Три ентузіасти, підручні матеріали та велика мрія. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку «Світ у мініатюрі. Миколаїв залізничний». Місцеві макетувальники продемонстрували, яким хочуть бачити рідне місто. Залізниця, водонапірна вежа, тунелі та парк атракціонів. Колекціонери-моделісти Андрій Шинкаренко, Леонід Фісенко та Анатолій Смишляєв створили макет міста, якому є все, про що тільки можна мріяти. На макеті більше 200 будівель, рельси розтягнулися на 30 метрів. Організатори діляться, дитяча мрія переросла у доросле захоплення. Во второму класі мій папа подарував мені железну дорогу, і от, в общем-то, з цієї маленької железної дороги все почалось. Була така інструкція в ній, в якій була фотографія якогось макета з Германії. Нас от в дитинстві там манило, хотілося такий макет створити. Потім побачив в дитячому магазині домик, який продавався, прибіжав до мами, витряс із неї 3 рубля 50 копійок на воду. І от тоді, мабуть, народився вам не колекціонер. Незважаючи на розміри, усе в місті виглядає як справжнє. Навіть вночі воно оживає. Подивитись на чудо-місто прийшло чимало людей, серед них Людмила. Жінка вражена такою красою і ділиться своїми емоціями. Виставка взагалі унікальна. Тобто я смотрю, що зібрані дуже хороші екземпляри, розповідаючи і про Миколаївську железну дорогу, і взагалі не тільки про Миколаївську железну дорогу. Тобто тут зібрані різні екземпляри, а от це от городок мечти, це взагалі ізумітельний. Завітав на виставку директор Миколаївського тепловозремонтного заводу. В'ячеслав Сімченко переконаний, залізниця відіграє важливу роль у житті людини. Сам чоловік не часто користується послугами залізниці, але має з нею приємні асоціації. В качестві пасажира я не так часто використовую железну дорогу, но у мене з цим асоціації дуже прості. Це, во-первых, робота, це запах производства, це запах пшеничних масел, запах стружки, запах сварки. Це все живий організм. Крім макету, на виставці представлені артефакти, які розповідають про історію Миколаївської залізниці. Сигнальні та вагонні ліхтарі, ящики машиністів, таблички виробників паровозів та вагонів. Усі бажаючі мають можливість насолодитись виставкою до 1 листопада. Світлана Кльосова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.